Спіймали на гарячому. В Івано-Франківську двоє молодиків організували схему збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Безконтактним шляхом вони залишали мастер-клади. Це закладки в особливо великих розмірах. Незаконною діяльністю фігуранти займалися впродовж 3 місяців. Поліцейський офіцер Івано-Франківської територіальної громади під час несення служби на одній із вулиць міста виявили 2 молодиків, які поводились підозріло. Офіцери вирішили провести порохневу перевірку. У порушників виявили понад 90 згортків з кристалічною речовиною, зовні схожою на прекурсор Альфа-ПВП, 30 згортків з речовиною, схожою на наркотичну канабіс, зіп-пакети з наркотичною речовиною ЛСД та інші речові докази, які підтверджують протиправну діяльність фігурантів. Правопорушники 2002 та 2004 років народження тимчасово проживають в Івано-Франківську. Слідчі поліції провели обшуки за місцем проживання наркозбувачів. Там виявили заборонені речовини. Це все поліцейські направили на проведення відповідних експертних досліджень. Виявили та вилучили майже 200 згортків з кристалічною речовиною, зовні схожою на прекурсор Альфа-ПВП, препаратами, схожими на ЛСД, пакувальні матеріали, електронні ваги, кілограмові пакети із змістом канабісу, Альфа-ПВП та інших психотропних речовин. На підставі зібраних доказів за незаконне зберігання, перевезення та збут психотропної речовини у місцях масового перебування громадян поліцейські повідомили затриманим про підозру за вчинення кримінального правопорушення за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере підозрюваним запобіжний захід. Їм грозить покарання від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.